ще одну дуже важливу річ. Прибуваючи з візитом в Стамбулі цієї неділі, я мав надзвичайну честь підписати історичну угоду з Вселенським патріархом Варфоломієм про співробітництво і взаємодію між Україною і Вселенським патріархатом, що є документом в підтримку створення єдиної помісної православної церкви в Україні. Україна і я чітко поділяємо принцип невтручання держави в церковну діяльність. Але я особливо чітко кожен раз наголошую, особливо іноземної держави. Як це постійно відбувалося останні роки. І після проведення собору, який, я сподіваюся, церковні ієрархії України і Вселенський не будуть відкладати, і після обрання предстоятеля Українська церква отримає томос з підтвердженням своєї духовної незалежності. І Україна чекала цього довгих 1030 років. Одразу ж з часів хрещення. Російська православна церква є елементом російської політичної системи. Хто це сказав? Путін. Казав, що Росія тримається на двох стовпах. На російській православній церкві і ядерній зброї. Ми маємо висновки з цього робити. Бо хіба це нормально, коли в Кремлі збирається негайно Рада безпеки Росії під головуванням Путіна з одним питанням на порядку денному? Як захистити російську православну церкву в Україні? Дорогі мої, вам тут нема що робити. Нема що робити вашій церкві, нема що робити вашим збройним силам, нема що робити вашому озброєнню. Додому, в Росію. Поява в Україні незалежної православної церкви, визнаної Вселенським патріархатом, порівнюється з проголошенням 27 років тому державної незалежності. І це правда. Для нас це питання такої ж ваги, як безвіз, як угода про асоціацію з Європейським Союзом, як наша боротьба за членство в НАТО і ЄС. І я дуже дякую кожному з вас за те, що ви підтримали мої президентські ініціативи щодо змін до Конституції і визначення мети політики України як членство в ЄС і НАТО. Україна є невід'ємна частина Європи і всієї євроатлантичної спільноти. І Україна готова разом з партнерами спільно тримати оборону проти російської гібридної агресії. Ми точно переможемо, бо ми разом і на нашому боці правда. Дякую вам за увагу.